Всім привіт! Сьогодні у нас зранку буде рубрика «Розпаковка» такого цікавого, деколи і смішного тренду. Ось хочу коротко показати, які деталі я використовую для переобладнання. Тільки що от привіз від токаря точені вали, втулки, шкварня. Ось, наприклад, ці втулочки вже зі шкварнями, це для кріплення цапфи передньої балки. Ось вал з втулками для вузла перелому рами. Ось для натяжних роликів оськи. Ось ще для одного ролика, який там є в конструкції, оська. Ось важіль поперечний для руху навісного, навіски. Ось шкворень, шкворня для передньої балки маятника. Ось вирізані на лазері поліки з рифленки 3 мм товщина. 4 здається. Ось ще у нас тут на лазері коробочка така невеличка. Коробочка то невеличка, але гроші доволі такі. Для мене це великі гроші, але мушу платити. Ось вирізана, наприклад, ця деталь. Я на неї кажу бумеранг. Це зміна в конструкції, покращення чергове. Раніше виготовлялася натяжний модуль з 4 полос, які приварювалися ось до цієї втулки. Зараз втулка проточена по обох кінцях, з обох сторін. І якраз під неї вирізані такі бумеранги. Вони вставляються. Ось втулочка ось сюди і сюди. І потім вже обварюється. Це набагато буде точніший виріб, набагато швидше буде робитися, набагато зручніше. Ось так. Ну, працюємо над покращеннями. Ось ще зміна в конструкції, трішки покращення. Ось так і живемо. Це невеличка частина від всього того, що потрібно для переобладнання мотоблока в мототрактор. Всім гарного дня, на все добре.